У Києві сьогодні українці вчили грати у футбол по-іспанськи. І нехай це був міні-футбол, але ж не кожного дня до України приїздить із семінаром один із найкращих тренерів світу. Уроки сучасного футзалу від іспанського фахівця Венансіо Лопеса отримував і наш кореспондент Вадим Шевякін. Тричі чемпіон Європи і двічі другий у світі головний тренер збірної Іспанії Хосе Венансіо Лопес дає семінар українським колегам. На його думку, у будь-якому спорті роль наставника найвизначніша. А тому юних футболістів з академії Івано-Франківського «Урагана» він ганяє спортзалою київського «Інфізу», немов живі фішки по дошці. Втім, це посібник швидше для молодих недосвідчених тренерів, адже український футзал теж не пасе задніх, і здивувати наших провідних фахівців чимось революційно новим, мабуть, просто неможливо. Такого ж зовсім, ну якби. Того, чего мы там не знаем, наверное, когда-нибудь мы с этим сталкивались, там, и с розыгрышами, там, и со всем этим, но это очень полезно. Енергії Венансіо Лопесу не позичати, та й досвід роботи на подібних семінарах у нього просто величезний. До України була Польща, а невдовзі він ділитиметься знаннями вже у Сингапурі. В Україні ж він вперше. Серед побаченого у столиці відзначає Софійський собор і собор Святого Василя, готель, де проживає, і цю залу для тренувань. Каже, тепер має нових товаришів і з посмішкою гукає супроводжуючого Валентина. А от українському футзалу віддає належне. Україна достатньо серйозна команда, п'ята у європейському рейтингу. Сподіваюсь, мої уроки дадуть вам їжу для роздумів. Хоча й без того футзал в Україні розвивається достатньо інтенсивно. Розіграші аутів і кутових, атака з п'ятим польовим, побудова захисної ланки – це незначна частина продемонстрованого. До речі, іспанець дивується, коли дізнається, що в Україні у футзал грають переважно ті, хто не зміг виступати на високому рівні у великому футболі. Є навіть випадки, коли з професійного футболу переходили у професійний футзал. Ні, в Іспанії діти з 5-6 років починають грати у футзал, і майже всі професійні гравці присвячували себе саме грі на паркеті із самого дитинства. Та навіть за таких обставин Україна може дотягнутися до зірок. Згадати хоча б 2001 і 2003, коли наша збірна грала у фіналах Євро. І доки переважна більшість тренерів занотовувала почуте і побачене, наставник нашої збірної Олександр Касенко міркував, як би обіграти сьогоднішнього гостя. Можливо, вже на Євро-2016, до якого вже цієї весни починається відбіркова кампанія.